Ліндендштрасе. Мовчання – це така довга алея між липами, де слова застрягають у горлі, мов алергія. І здається, що з хмар цих, за літо вицвілих, ніхто ще не падав, ні ангел замріяний, ні снігу розпатране пір'я. Людина, що випадково опинилася поруч, дає мені зрозуміти звичайні речі. Ідучи самісіньким краєм життя, тримайся за поручні, вдихаючи – видихай. І нехай недоречі згадуються деталі іншого часопростору. І на кожному роздоріжжі пам'ять виймає якісь засмальцьовані мапи, на яких вже немає місця для ніжності і місця для зустрічі. Але завжди залишається місце для втрати. Бо життя насправді – це те, що ми втратили. Не розпізнали за дагеру і стереотипами. Бо пам'ять, як правило, зраджує. Бо карти, як правило, краплені. Бо всі слова, якщо вірити картам і пам'яті, липові. Якоїсь ранньої осені, коли нав'язливі мухи думок не зуміють добудитися тебе на світанку, на цьому останньому плацдармі сну, з якого вже нема куди відступати, ти озирнешся на все це, мов би, побачивши вперше. Будиночок на згір'ї весь у зарослях дикого винограду і розхристаних хризантем. Аскетичне ліжко, яке пам'ятає всі проказані тут молитви. Складний чоловік за стіною, із яким не склалося. Визнай свою поразку, врешті, визнай свою поразку цієї зраненої осені, що як відсталий від своїх комбатант, знесилено тягне за собою кривавий слід. Подалі від людей, подалі від їхнього захриплого радіоприймача, який щогодини передає новини з лінії фронту. Подалі від лінії фронту, яка ніколи не буває прямою, як горизонт, а вже краще сказати ламаною, як мова на окупованій території, як кардіограма твого серця, яке все ще б'ється саме зі собою за право не битися. Жінка надрізує вени, тому що не хоче старіти. Звично, кухонним ножем, як відкриваєш проти. Кволий ангел, дебелий доктор і санітар-очкарик – сумнівна компанія для цієї брудної роботи. Від їхнього ідеалізму обертом йде голова і завертається сонце з купе за кіоск навпроти. Як їй втекти? Як витекти їй у вузенький надріз від ножа? І яким коридором податися потім, якщо всі без винятку проти? Вихор виносить її по спіралі аорти. Просто так. Тьху. Доктор підносить їй дзеркальце, думає, жінка ж зажде, завагається, може. Але дзузьки, ніколи. Бо коли вона йде, то вона таки йде. Жінка, сам знаєш, істота уперта, простий її, Боже.